Апеляційний суд Закарпатської області переповнений людьми. В коридорі зібрались декілька десятків прихильників мера ЧОПа Валерія Самардака, аби підтримати останнього під час розгляду апеляційної скарги захисту чиновника на рішення Ужгородського міськрайонного суду, який постановив тримати під вартою підозрюваного в корупції міського голови з можливістю внесення застави в розмірі 1 мільйон гривень. Підтримати мера прийшли і голова ОДА Геннадій Москаль, голова обласної ради Михайло Рівіс, а також народний депутат України Роберт Горват. Останній під час судового засідання заявив про готовність взяти на поруки підозрюваного. Керуючись статтею 176 і 180 Кримінально-процесуального кодексу України, повідомляю вас, що я надаю особисту поруку за підозрюваного у кримінальному провадженні номер 42-01-707-00-00-00 170 від 17.05.2017 року пана Валерія Володимировича Самардака. Підтримати мера ЧОПу, виступаючи в якості свідка, намагався голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Однак суд відхилив відповідне клопотання адвокатів. Натомість колегія суддів надала можливість дати пояснення очільнику краю. У своєму виступі Геннадій Москаль висловив підтримку Валерію Самардаку. Зокрема, детально зупинився на особистості заявника, від якого нібито вимагали чопські чиновники неправомірну винагороду в розмірі 3 тисяч доларів США. Цього чоловіка, за словами голови облдержадміністрації, вже не вперше правоохоронні органи використовують у подібних справах. І це тільки вершина айсбергу, наголошує керівник краю. Мікулін не має постійного місця проживання в Україні. Він є громадянин Російської Федерації. Значить, він сьогодні знаходиться в розшуку за те, що взяв гроші у приватбанку по вказівці міліції. І тут є судові рішення заочні. Взяв гроші в приватбанку і мав вручити особі. Як сталося, гроші пропали, і ніхто не був затриманий, і банк подав всі матеріали на нього. І Новомосковський суд засудив його, заочно. В ході судових дебатів сторона захисту міського голови просила суд скасувати рішення суду першої інстанції. Зокрема, адвокати зупинились на розмірі застави, яку затриманий виплатити не в змозі, оскільки згідно з деклараціями за 2015-2016 рік сукупний дохід міського голови склав трохи більше 250 тисяч гривень. Що ж до запобіжного заходу, то ризики, на які вказує обвинувачення, теж не підтверджені. Протиріч зазначеним твердженням слідчого судді, суду першої інстанції, Геннадій Геннадійович Москаль висловив всю позицію, яка обґрунтовує зібрання органу досудового слідства, документації щодо дійсного провокування нашого підзахисного і вказав фактично на відсутність передбачених процесуальним законом ризиків. У свою чергу обвинувачення вважає рішення Ужгородського міськрайонного суду законним. В судових дебатах прокурор, враховуючи пояснення голови Закарпатської облдержадміністрації, заяву нардепа Роберта Горвата про взяття на поруки підозрюваного та інші внесені стороною захисту клопотання про позитивну характеристику Чопського міського голови, просив суд винести об'єктивне рішення. Вважаю, що апеляційним судом на його розсуд може бути змінено розмір застави або обрано запобіжний захід, який не пов'язаний з позбавленням волі. Сам Валерій Самардак всю справу проти нього вважає сфабрикованою. Каже, закон не порушував. Якщо є якісь записи, я дуже би хотів і дуже хочу співпрацювати зі слідством. Я вважаю ще раз, що це провокація. Нічим іншим я не об'ясняю. Зрештою, суд, заслухавши всі сторони, вийшов у нарадчу кімнату. Колегію суддів присутні чекали близько півгодини. Рішення змінили частково. Зокрема, в частині внесення застави, яку зменшили з 1 мільйону гривень до 128 тисяч гривень. В разі невнесення відповідної суми застави Валерій Самардак перебуватиме під вартою до 27 липня. Також апеляційний суд має розглянути апеляційне клопотання сторони захисту щодо часткового арешту майна чиновника.